А в місті яке ставлення от до вас особисто? Різне. Різне, Ну, так? в залежності від того, яку То у вас позицію ворогів, мають люди. окрім Труханова, ще є серед... Ну, мене дуже не люблять люди, які мають проросійську позицію. Люди, які підтримують агресію проти України. Ну, я вважаю це компліментом. Наскільки це потужно, наскільки їх багато в Одесі? Тому що... Доволі багато. Активних, ну, може декілька сотень. Пасивних, я думаю, десятки тисяч, якщо не сотні. Насправді відсоток громадян, які сьогодні мають антиукраїнську позицію в Одесі доволі значний. І в цьому велика заслуга місцевої влади, яка толерує культ пропаганди Радянського Союзу і підтримки взаємовідносин з Російською Федерацією. То ви погоджуєтеся із цитатою Ігоря Луценка, народного депутата, який казав, що ми втрачаємо Одесу по тому ж сценарію, як і Донбас? Насправді, якщо не буде рішучих дій з боку Служби безпеки України, з боку силових відомств інших по відношенню до Одеси, то, на жаль, негативний сценарій розвитку подій цілком можливий. Ну, я не буду казати, що в близькій перспективі, але через роки 2-3 абсолютно може бути. Тим паче, що Одеський регіон, якщо говорити не тільки про Одесу, дуже складний, особливо дуже полярний по своїм поглядам, якщо рухатись з півночі на південь. І значна частина людей на півдні сьогодні підтримує дії країни-агресора. Під боком у нас російський контингент знаходиться на території невизнаного Придністров'я. І все це в комплексі може зіграти дуже поганий жарт для нашої національної безпеки. До речі,